благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Слава Україні! Героям слава! Там серветки під цим підтримки. У нас є дві гарні дівчинки, які прийшли нам заспівати пісні. Дівчата, виходьте. Я хочу вам хороший настрій робити, дивитися, щоб ми і корисні речі з вами робили, і щоб настрій собі завжди піднімали. Взагалі ми будемо найближчі дні ми будемо робити дуже гарні і потрібні речі. Подивіться, зустрічайте. Дівчатка, представтеся, будь ласка. Гурт Врода! Добрий вечір, Майдан! Добрий вечір, Україна! Вам не зимно такого? Вам не зимно такого? Такі короткі спіднички? Ні, ми добре вдягнені. Короткі курточки такі. Тут часто буваємо. Більше того, ми зараз будемо так танцювати разом з вами, що обов'язково зігріємось, правда? А ви знаєте, що ми на Майдан пускаємо тільки тих, хто з нами хоча б годину має відстояти? Ми відстояли більше, причому не тільки сьогодні, не тільки вчора, не тільки позавчора. Ми тут щодня, ми всі разом! Взагалі я пожартувала, на Майдан ми пускаємо всіх і завжди. Слава Україні, слухаємо дівчаток. Героям слава! Танцюємо разом! Машуть крилами, в синьому журавлі летять, машуть крилами. Я дивлюсь на них і пригадую, як любили ми. Я побачу їх та радітиму, закохаюся та любитиму, як любити. Журавлінку не зустрічатиму. Гляду я знову, журавлі летять з елетрами. Ми разом ми, але якось стали далекими. До країв чужих журавлі летять і вертаються. Той, хто серце закохається. Я побачу їх та радітиму, закохаюся та любитиму. Я любитиму, крила матиму, журавлінку не зустрічатиму. Я
Так, в мене є термінове оголошення, і тут вас потрібно дійсно реально попросити. Значить, хлопці для того, щоб зробити всі необхідні технічні заміни, просять зараз зробити перерву на півгодини для того, щоб ми могли залишитися, але щоб вони могли поміняти дуже швидко техніку необхідну. У нас має зараз працювати самоорганізація, ми всі залишаємося, я буду тут на сцені, навіть буду кричати в рупор, можливо, щось. А ми півгодини маємо зробити перерву. Гаразд? Вічі приймає? Добре. У нас буде легка музика, та якийсь фон буде. Прекрасно. Ні, ми маємо почекати. Так, зараз будуть вимикати звук взагалі. В принципі, є можливість поспілкуватися більш-менш вільно. Якщо є питання, побажання, я буду радий на них відповісти. Можемо, правда? Якщо дівчата ще можуть співати техніки, то давайте ще музику. Все? Все кажуть, зараз попросили почекати. Видно, не вийде. Засвітка не потрібна. Ось звідси вийде. Так кажи, заміняти очень зміняти. Ну давай. Я буду або там, або буду. Давай. Тут в камері два канали є. Дивися, а? Аудіо, два канали ж є, дивися. Значить, два входа мікрофону. Так, на пуску, на пуску і на мікрофон. А? На пуску і на мікрофон. О, зараз запутуємо. Не поняв на що? На пуску. А, поняв. На стаціонарний мікрофон і на це, так? Чого ти не спав? Я просто не спав.
обмотався пледом. Ну да. І йдеться під пульку. Бо трохи спина промерзає. А вона спина. Мерзне. Спина мерзне, тоді все да. Зараз на сцені відбувається переналаштування апаратури, тому світла мало, погано видно. Але я бачу, що дівчата на сцені танцюють та співають. А ви теж бачите, в принципі. Нам до сюди звук не доходить, але я бачу, що там біля сцени досить весело. Ні, звук взагалі вимкнув. Тут люди запитують, що сталося. Зараз оператори на сцені переналаштовують обладнання, і тому в них зараз нічого не працює. Як ви бачите, вимкнули як світло, так і звук. На Майдані, звідусюди, з різних сторін, на жаль, вам мікрофон не чути, мабуть, але залунали українські пісні. Так, техніки Майдану, вон ви бачите, під'їхала машина. Зараз розвантажують техніку та будуть замінювати щось там робити, що саме не знаю. Тому зараз немає ні звуку, ні світла, нічого. Дякую, Бостон. Бостон завжди з нами. Вчора ми брали інтерв'ю представника Бостона. Він, до речі, передавав всім бостонцям привіт. Він буквально позавчора прилетів з Бостону для того, щоб підтримати Майдан. Мене постійно запитують, чому пропадає трансляція. Ну, лаги якісь відбуваються, тим паче, що тут в центрі дуже часто бувають проблеми з інтернетом. Добре, що сюди не підпускають такі цікаві машинки, які в народі називають глушилками, тому більш-менш все працює. Але також всім відомо, що є і такі міні-глушилочки, які можна собі там десь в карман покласти, і вони теж досить непогано працюють. У нас все нормально, ми працюємо. Ось. Зараз відбувається переналаштування апаратури на сцені. Руслана з дівчатами заводить публіку біля сцени, але, на жаль, ми не чуємо, що там відбувається, тому що ми досить далеко. Від сцени метрів, мабуть, ну, за 100-130 десь так. Можливо, навіть далі. Зараз
Ви запитуєте постійно, чому у нас трансляція переривається. Вон там у хлопців апаратури на сотні тисяч доларів. Та й то бувають негаразди. Джері, то машина з обладнанням. Під'їхала. Не хвилюйтеся, все нормально. Все поки що тихо, мирно і спокійно. Але хочу попередити власників магазинів, офісів та просто помешкань, які знаходяться поруч з Майданом, щоб вони сьогодні вночі були пильними, тому що можливо, що будуть бити вітрини, а також розмальовувати свастикою будинки, скло та все, та там машини та все таке інше. Ну, у нас, слава Богу, інтернет досить міцний зараз, але іноді падає до такої міри, що навіть трансляція лягає. При тому це відбувається систематично, і якщо це вже розпочалося, то відбувається на протязі там 5 хвилин постійно. Якщо у вас впала трансляція і ви не бачите картинку, то потрібно просто перезавантажити сторінку і все знову з'явиться, як правило. Владислава В, дякую за підтримку. Кілер В, так, це автомобіль з апаратурою був. SQRT27. Іноді бувають проблеми з інтернетом, але у нас є декілька мобільних пристроїв для передачі онлайн-трансляції, тому, в принципі, заглушити нас досить складно. Черкас, дякую вам за підтримку, за молитву, за вашу. Олександра, можливо, у мене гарний голос, але це тільки коли я розмовляю. А ось щодо співу, то повірте мені, краще мені не співати. ФБ, інфа... надійшла з досить з джерела, якому я можу довіряти, але це можливо, тобто можливо цього і не буде, але вірогідність така досить висока. Свобода Україні, як ви транслюєте прямий ефір? Так я тобі все і розкажу. Справа в тому, що карманні засоби справді вони шкідливі для здоров'я, але мало людей про це знають, в принципі, там. Якщо згодні їхати сюди за 200 гривень, там за 300, та підставляти свої тіла, інше слово хотів сказати, під роздачу, то, мабуть, походити там з глушилкою годинку-дві, поки там заряду вистачить батареї, то не є проблемою. У нас тут на радіоринку вони продаються будь-які. Можна поїхати придбати. Та й коштують вони там щось копійки. Так, тут дуже багато говорять про можливість силового варіанту. Тобто, якщо... влада, мабуть, не розуміє, що якщо вона застосовує саме силовий варіант вирішення проблеми, то вона створить для себе ще більше проблем.